Компанія, яка має майже нескінченні гроші, купує Minecraft, Bethesda, Activision Blizzard, збирає собі Call of Duty, Diablo, World of Warcraft, має Game Pass, має хмарний геймінг, має Windows, має Azure і має бренд Xbox, який колись був реально сильним конкурентом PlayStation. І після всього цього навколо Xbox знову головне питання звучить не коли вони переможуть PlayStation, а чи взагалі вони виживуть. Бо зараз Xbox виглядає дуже дивно. З одного боку, у Microsoft є величезна ігрова імперія, вони володіють легендарними серіями, студіями, сервісами і технологіями. З іншого боку, консоль продається слабше, ніж хотілося. Ціни ростуть, частини ігор виходить на PlayStation, Game Pass уже не виглядає як перемога, а в новинах знову розмови про скорочення, закриття студій і скасовані проекти. І ось тут стає цікаво, бо проблема Xbox уже давно не тільки в тому, що PlayStation сильніша по продажу. Проблема в тому, що Xbox поступово розмив сам себе. Він ніби хоче бути всім одразу: консолью, сервісом, магазином, підпискою, хмарою, видавцем для PlayStation, платформою для ПК і майже Netflix у світі відеоігор. Але коли ти намагаєшся бути всім для всіх, у якийсь момент люди перестають розуміти, навіщо їм взагалі твоя коробка. Всім привіт, з вами Айнскор, і поки Xbox намагається зрозуміти, ким він хоче бути, ви можете зробити просту річ: поставити лайк і підписатись на канал, якщо вам цікаві нормальні розбори про ігри, консолі і те, що відбувається в індустрії. Це реально допомагає каналу рости, а ми йдемо далі. Сьогодні поговоримо про Xbox, про кризу ідентичності Microsoft у геймінгу, про Game Pass, про Activision Blizzard, студії, які купували за мільярди, і про головне питання: Xbox реально будує майбутнє індустрії, чи просто намагається пояснити, чому стара стратегія не спрацювала. Почати треба не з останніх чуток про скорочення, а трохи раніше. Бо Xbox не зламався вчора. Це історія, яка тягнеться роками. Колись усе було набагато простіше. Xbox був консолью, ти купував Xbox, бо хотів грати в Halo, Gear of War, Forza, Fable, користуватися Xbox Live і мати альтернативу PlayStation. У бренда була чітка роль: ось консоль Microsoft, ось її ігри, ось її сервіс, ось її ком'юніті. Xbox 360 взагалі був дуже сильним поколінням. Для багатьох це була найкраща ера Xbox. Онлайн, мультиплатформа, шутери, вечірки з друзями, той самий вайб, коли Xbox реально виглядає як майбутнє консольного геймінгу. А потім прийшов Xbox One, і Microsoft зробила настільки легендарний самостріл, що його згадують досі: телевізор, Kinect, постійний онлайн, дивна комунікація, обмеження навколо дисків, відчуття, що компанія говорила не з геймерами, а з людьми, які просто хочуть підключити кабельне телебачення до консолі. PlayStation тоді вийшла і дуже просто показала: у нас можна обмінюватись дисками, у нас все зрозуміліше, і ми про ігри. І цього майже вистачило, щоб виграти цілу інформаційну війну. З того моменту Xbox почав наздоганяти. Спочатку виправляли імідж, потім просували зворотну сумісність, потім почали активно будувати Game Pass, потім купувати студії. Ідея була зрозуміла: якщо PlayStation сильна ексклюзивами, Microsoft треба створити свою машину контенту. І ось тут почалася невелика закупка: Bethesda, Activision Blizzard, купа студій під крилом Xbox. На папері це виглядало дуже потужно, бо коли Microsoft купує Activision Blizzard майже за 69 мільярдів доларів, це вже не просто ми хочемо пару ігор і Game Pass. Це сигнал усій індустрії: ми прийшли серйозно, у нас більше грошей, ніж у багатьох конкурентів. Але мільярди самі по собі не роблять стратегію зрозумілою. І отут саме Xbox почав заходити в дуже дивну зону. Замість чіткої відповіді «ось навіщо вам Xbox», компанія почала відповідати приблизно так: Xbox – це не обов'язково консоль, це екосистема, це всюди, це Game Pass, Xbox – це ПК, хмара, телевізор, телефон, іноді PlayStation, іноді Switch, іноді що завгодно, де можна запустити ігру. З одного боку це звучить сучасно. Світ насправді змінився, люди грають не тільки на одній коробці, ПК сильний, Steam величезний, мобільний ринок гігантський, хмара потроху розвивається, а підписки стали нормальною частиною медіа. Але з іншого боку, консольний бізнес живе не тільки красивими словами про екосистему. Людина, яка стоїть перед вибором PlayStation чи Xbox, хоче дуже просту відповідь: чому я маю купити саме Xbox? І ось тут починаються проблеми. Бо якщо ігри Xbox виходять на ПК, частина йде на PlayStation, Game Pass доступний не тільки на консолі, а сама Microsoft постійно каже, що Xbox це не тільки коробка, тоді навіщо звичайному гравцю купувати це? Це не означає, що мультиплатформена стратегія погана. Насправді, як бізнес-логіка, вона зрозуміла: якщо ти витратив десятки мільярдів на студії і франшизи, тоді тобі треба заробляти гроші з максимальної великої кількості аудиторії. Call of Duty не може сидіти тільки на Xbox, бо тоді Microsoft сама собі відріже велику частину прибутку. Та й багато інших ігор логічніше продавати всюди, де є покупці. Але тоді Xbox як консоль втрачає частину сенсу. Ось у цьому головний конфлікт. Microsoft хоче бути великим видавцем для всіх платформ, але при цьому хоче, щоб люди далі купували Xbox як окрему консоль. І це дуже складно поєднати. Бо PlayStation продає просту ідею: ось вам наша консоль, ось наші великі ігри, ось наш бренд, ось причина бути в нашій екосистемі. Nintendo взагалі живе у своєму окремому світі: Маріо, Зельда, покемони, Switch, портативність, сімейність, своя магія, а Xbox
Xbox каже, ну всюди. Звучить круто, поки не питаєш, а де саме Xbox найсильніший. Game Pass мав стати відповіддю. І на старті це справді виглядало майже як революція. Платиш підписку, отримуєш доступ до великої бібліотеки, нові ігри Xbox у день релізу, індії, старі хіти, купу всього. Для гравця це було дуже привабливо, особливо на фоні цін по $70. Багато хто реально купував Xbox не через конкретний ексклюзив, а через Game Pass. Типу, навіщо мені купувати ігри по одній, якщо я можу платити щомісяця і мати бібліотеку? Взагалі ідея сильна, але вона має одну велику проблему. Підписка повинна постійно рости або приносити достатньо грошей, щоб готувати весь цей контент. Я особисто мав цю платформу, але після підняття цін на Game Pass я перейшов на PlayStation. А тепер уявіть, що ви Microsoft, ви купили купу студій, витрачаєте мільярди, обіцяєте ігри в Game Pass, але при цьому розробка дорожчає, релізи затримуються, великі проекти не завжди вистрілюють, а частина людей не купує гру за повну ціну, бо чекає її в підписці. У теорії Game Pass мав стати машиною росту, але в реальності він почав виглядати набагато складніше, бо якщо гра виходить у Game Pass в день релізу, це добре для користувача. Але виникає питання, скільки продажів ти втрачаєш? Якщо гра не виходить у Game Pass, тоді люди питають, а навіщо я плачу за підписку? Якщо підняти ціни на підписки, частина користувачів починає злитися. Якщо не піднімати, важче покрити витрати. Це не така проста магія, як здавалося в презентаціях. І саме тому нинішній стан Xbox виглядає не як випадкова яма, а як результат дуже складної моделі, яку стало важко пояснювати навіть фанатам. Особливо, коли паралельно починаються скорочення. Останнім часом медіа пишуть про можливі великі скорочення Microsoft, які можуть зачепити Xbox, а також про можливість закриття або продаж окремих студій і скасування проєктів. Тут важливо говорити обережно, бо частина цього чутки, а не фінальні офіційні рішення. Але навіть якщо не брати кожну чутку як факт, сама картина неприємна. Бо коли компанія купує студії, а потім через кілька років навколо цих студій починаються розмови про закриття, продаж або скорочення, у гравців виникає дуже логічне питання: навіщо ви їх тоді взагалі купували? І це не перший раз, коли Xbox ловить таку критику. У 2024 році Microsoft уже закривали студії, і особливо болючою стала історія Tango Gameworks після Hi-Fi Rush. Гра отримала дуже хорошу реакцію, стала одним із найсвіжіших, найприємніших релізів Xbox, а потім студію все одно закрили. Такі речі дуже сильно б'ють по довір'ї, бо фанат дивиться на це і думає: добре, навіть якщо студія зробила щось круте, це не гарантує їй майбутнього. Навіть якщо гру хвалили, навіть якщо вона стала маленьким символом того, що Xbox може робити щось живе й оригінальне, все одно може прийти Excel-таблиця і сказати «закриваємо». І от тут найбільший контраст. Microsoft витрачає шалені гроші на покупку контенту, але часто не виглядає як компанія, яка вміє цей контент нормально вирощувати. Купити студію – це одне, дати їй стабільну стратегію, час, розумний бюджет, зрозумілу роль у портфелі і нормальний маркетинг – це зовсім інше. Xbox багато років намагався вирішити проблему ексклюзивів грошима. Немає достатньо сильних внутрішніх ігор, купуємо студії. Мало контенту для Game Pass, купимо ще. Треба велика франшиза, купуємо Activision Blizzard. Але коли після цих всіх покупок бренд усе одно виглядає розмитим, стає зрозуміло, справа не тільки в кількості студій, справа у напрямку. Бо можна мати Call of Duty і все одно не мати чіткої відповіді, чому комусь потрібен Xbox. Можна мати Bethesda і все одно не закривати всі питання після Starfield. Можна мати Game Pass і все одно піднімати ціни, скорочувати людей і шукати нову модель. А тепер ще й ціни на консолі ростуть. Xbox офіційно оголосив, що з 1 серпня 2026 року ціни на консолі піднімуться. Моделі на 512 ГБ подорожчають на $100, моделі на терабайт на $150, а моделі на 2 ТБ взагалі приберуть із продажу. І це дуже дивний момент для бренду, який і так має проблему з продажем заліза. Бо якщо твоя консоль уже не виглядає обов'язково через мультиплатформу, якщо люди можуть грати на ПК або чекати релізи на PlayStation, якщо Game Pass уже не такий дешевий і беззаперечний, а ти ще піднімаєш ціну на залізо, то для звичайного покупця питання стає ще жорсткішим. Навіщо мені брати Xbox? Це не хейт, це просто логіка покупця. PlayStation має сильний бренд і свої великі релізи. Nintendo має унікальний формат і свої франшизи. Steam Deck і Steam машин показують, що ПК геймінг може лізти на диван і в портатив. А Xbox ніби стоїть посередині і каже: ми теж є, але не хвилюйтесь, наші ігри можуть бути і не тільки там у вас. Для фанатів Xbox це боляче, бо фанати руками захищали бренд, чекали повернення, вірили, що зараз в студії розженуться. Зараз Bethesda дасть результат, зараз Activision усе змінить, зараз Game Pass покаже силу. І кожен раз здавалося, що ось-ось Xbox знову стане реально небезпечним конкурентом. Але замість чіткого камбеку ми отримали щось набагато заплутаніше. Ігри Xbox виходять на інших платформах, частина релізів не виправдовує очікувань, студії під ризиком, консолі дорожчають, Game Pass уже не виглядає безмежно щедрим, а в медіа все частіше звучить слово «ресет». Ресет – це красиве корпоративне слово. Воно звучить краще, ніж ми не знаємо, що робити далі.
Але для гравців воно часто означає дуже прості речі: скорочення, скасовані проекти, зміни планів, нова стратегія і ще кілька років очікування, поки це все не дасть результат. У Microsoft забагато грошей, забагато IP, забагато сервісів і занадто велика присутність у геймінгу, щоб так швидко хоронити Xbox. Вони володіють Call of Duty, Minecraft, Bethesda, Blizzard, King, купою студій, Game Pass, Xbox Store, Windows і хмарною інфраструктурою. Це не маленька компанія на межі банкрутства. Але бренд Xbox як консоль, ось тут і реальне питання. Бо можливо Microsoft уже давно не хоче вигравати консольну війну в старому сенсі. Можливо, вони дивляться ширше, продавати ігри всюди, тримати підписку, мати магазин, мати хмару, збирати гроші з різних платформ. У такій логіці Xbox консоль може бути не центром бізнесу, а просто одним із пристроїв для входу в екосистему. Проблема в тому, що фанатам консолі це важко продати, бо фанат купував Xbox не для того, щоб почути насправді Xbox це не обов'язково тільки консоль. Він купував коробку, бо хотів відчуття платформи, спільноти, ексклюзивів, причини бути саме тут. Якщо ця причина розмивається, лояльність теж слабшає. І тут Xbox опиняється між двома світами. Для старих фанатів він уже недостатньо консольний, бо ексклюзивність слабший, студії нестабільні, а бренд постійно міняє меседж. Для нових гравців він недостатньо переконливий, бо якщо багато ігор доступні на ПК або PlayStation, можна просто взяти іншу платформу. Для бізнесу Microsoft може бути просто видавцем, сервісом і контентною машиною, але для геймера все ще треба відповідати на просте питання: чому саме Xbox? І поки відповіді не звучить чітко. Мені здається, Xbox має три варіанти. Перший – повернутися до сильної консольної ідентичності, тобто знову робити Xbox місцем, де є свої великі ігри, чіткі переваги, нормальна ціна, зрозуміла стратегія і причина купити саме цю коробку. Але це складно, бо мультиплатформена політика вже запущена, а витрати на великі ігри шалені. Другий варіант – чесно стати великим видавцем для всіх платформ. Типу Xbox – це не тільки консольна війна, Xbox – це Microsoft Gaming. Ми продаємо ігри всюди, заробляємо на PlayStation, ПК, Nintendo, хмарі, підписці й мобільному ринку. Як бізнес це може мати сенс, але тоді треба визнати, що консоль Xbox уже не головний центр всесвіту. Третій варіант – намагатися сидіти на двох стільцях як зараз. І ось це небезпечно. Бо тоді фанати не розуміють, чи варто їм залишатися в екосистемі, розробники не розуміють, під яку модель планувати, а гравці бачать хаос у комунікації. І саме це зараз найбільше шкодить Xbox. Не тільки слабкі продажі заліза, не тільки Game Pass, не тільки ціни, не тільки скорочення, а відчуття, що компанія просто змінює пояснення тим, ким вона є. Спочатку найпотужніша консоль, потім найкраща цінність у Game Pass, потім ексклюзиви не так важливі, потім ми всюди, потім 4 гри на інші платформи, але це не означає все. Потім усе більше і більше ігор за межами Xbox, потім ресет. І гравці просто втомлюються, бо в ігровій індустрії довіра дуже важлива. Людина купує консоль не на місяць, вона купує її на покоління. Вона хоче бути впевнена, що платформа має майбутнє, що студії не закриваються після одного релізу, що підписка не перетворюється на дорогий компроміс, що куплена коробка не стає зайвою через рік після зміни стратегії. І якщо цієї впевненості немає, люди йдуть туди, де простіше. PlayStation може робити непопулярні рішення з дисками, цінами або сервісами, але бренд усе ще дуже зрозумілий. Nintendo може бути дивною і закритою і дорогою, але всі знають, що таке Nintendo. А Xbox останні роки ніби сам себе пояснює заново кожні кілька місяців, і це проблема. Мій висновок такий: Xbox не знищений, але він реально в кризі. Microsoft має гроші, і студії, і франшизи, і технології, але цього всього недостатньо. Якщо гравець не розуміє, навіщо йому саме твоя платформа. Купити Activision майже за 69 мільярдів – це вражає. Але якщо після цього всього питають, чи потрібен Xbox, значить проблема не в кількості грошей, проблема в стратегії. Xbox може стати дуже сильним видавцем, може заробляти на PlayStation, ПК, Game Pass і хмарі, може бути всюди. Але тоді бренд консолі треба або переосмислити чесно так, як він є, або перестати робити вигляд, що стара консольна логіка досі працює як раніше. Бо зараз виглядає так, ніби Microsoft хоче продати і Xbox, і не залежати від Xbox. Хоче мати ексклюзиви, але випускати їх всюди. Хоче розвивати Game Pass, але не втрачати продажі. Хоче мати багато студій, але скорочувати витрати. Хоче бути потужним майбутнім геймінгу, але чесно виглядає як компанія, яка досі не оговталась від власних рішень. І саме тому ця історія така цікава. Бо Xbox – це не просто ще один конкурент PlayStation. Це приклад того, як навіть гігант з мільярдами може заплутатися, якщо не може пояснити людям свою головну цінність. А що ви думаєте? Xbox ще може повернутися як сильна консоль, чи Microsoft уже поступово перетворює його просто на великого видавця для всіх платформ? І чи купили б ви новий Xbox, якщо б його головні ігри рано чи пізно виходили б на ПК або PlayStation? Напишіть у коментарях, бо тут реально цікаво, як гравці бачать майбутнє Xbox. Дякую, що були зі мною, поставте лайк, якщо відео було цікавим, і підписуйтесь на канал, якщо вам цікавий такий розмовний контент. З вами був Айнскор, до зустрічі!